Овочі для супових і борщових наборів для бійців ЗСУ чистять хмельницькі волонтерки. Одна з них – пенсіонерка Галина Загребельна, лущить часник. Долучилась до волонтерської роботи вже давно. Це є поклик душі і серця, тому що це наш вклад в перемогу. Ми тут живемо однією сім'єю, і нас сюди вже тягне, як додому. Під час роботи Галина Загребельна не стримує сліз. Плачу, тому що моя душа і серце, і сама найближча половинка там. Так що ми всі тут маємо частинку наших душ і сердець там, і ми за них дуже вболіваємо. І дуже хочемо, щоб вони повернулись до нас живими і невредимими. Команда волонтерів обробляє близько 700 кілограмів овочів на день, розповіла волонтерка Ніна Корнієнко. Перш ніж потрапити до набору, каже, їх миють, чистять і сушать у спецмашині. Це свіжа картопля тільки закладається і сушиться вона приблизно 19 годин. Тобто буде 17 кругів на сушці і 19 годин оце сушиться. Це вже картопля, яка майже досохла, вона буде готова через 3 години, вона знімається, остигає і зразу йде фасування. За фасування наборів тут відповідає хмельничанка Ірина Мироненко. Указує, як робить заготовку для червоного борщу. Починаємо з бурячка. 50 грам сушена, це вся продукція сушена йде. Капуста сушена, бараболя, морква сушена, цибулька сушена і сіль додаємо. До упаковки жінка кладе лист з рецептом, пакетик зі спеціями і томатною пастою, після чого додає продуктову суміш і відправляє набір на вакуумацію. Готово. Це йде на, можна нагодувати 10-14 чоловік на 7 літрів. Тут все є. Проварити 20 хвилин і хлопцям смачного. Для бійців ЗСУ, за словами Ірини Мироненко, волонтери також роблять набори з рисовим, гречаним, гороховим, ячмінним, пшеничним і вермішелевим супами. А ще, розповіла, готують поживний сніданок, гаряча чашка. Тут перебита вівсянка, сухе молоко, змішується з дитячим харчуванням, пластівці, сухофрукти, горіхів декілька видів. Нарізає горіхи для сніданку воїнів хмельничанка Людмила Котик. Розповіла, тут допомагає нещодавно, а от волонтерить від початку повномасштабного вторгнення. Я з перших днів приймала вдома людей. Скільки могла, стільки і теж вдома готували. От тільки знала, що тут є, і можу ходити, і можу допомагати. Сухпайки для бійців ЗСУ спочатку робили в квартирі, нині ж перейшли в більше приміщення, розповіла волонтерка Ніна Корнієнко. Каже, до виготовлення наборів залучені понад 300 людей. Це є люди, які просто щось привозять, є люди, які чисто приходять фізично допомогти, почистити, там, помити і так далі. Тому якби людей задіяно багато, в основному їх напрацьовуємо, просимо і закликаємо, це Фейсбук. Створення таких субнаборів, розповіла Ніна Корнієнко, ініціювала громадська організація «Волонтерський лідер». Почали виробити сухі супи і борщі рівно через 3 місяці після початку війни, а 3 місяці годували переселенців і ЖД вокзал, транзитні поїзда. За словами Ніни Корнієнко, за 10 місяців воїнам на передову волонтери відправили понад 30 тисяч сухпайків. Нині, каже волонтерка, є потреба в моркві та капусті. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.